На Рівненщині чадним газом отруїлися двоє чоловіків. У реанімаційне відділення Березнівської центральної районної лікарні у важкому стані госпіталізували двох мешканців села Поляни. Одному потерпілому 44, іншому 55 років. Місцевим рятувальникам, які працювали у складі слідчо-оперативної групи на місці події, вдалося з'ясувати, що чоловіки отруїлися чадним газом внаслідок порушення елементарних правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Значить, з вечора, добре натопивши грубку, чоловіки завчасно закрили заслінку цієї грубки і лягли відпочивати. Вже зранку, за щасливим збігом обставин, їх виявили сусіди без свідомості, і, власне, вони і зателефонували у швидку медичну допомогу. Наразі стан потерпілих середньої важкості. Вижити їм вдалося лише завдяки пильності сусідів. Грубка була перекалена, дуже сильно натоплена, і в помешканні відчувався запах чадного газу. Пожежі, як такої, не було. Пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не залучались, їх ніхто не викликав. Повідомлення нам поступило із Березнівської центральної районної лікарні.